18 людей загинули в ДТП в Непалі. На гірській дорозі перевернувся та впав у річку автобус із індійськими паломниками. Травми різного ступеня тяжкості отримало близько 60 людей. І про інші міжнародні події далі в огляді. Іспанія повстала. Країна вимагає референдуму. В більш ніж 60 містах відбуваються мітинги. Наймасовіші накрили Мадрид та Барселону. За даними поліції, у столиці на вулиці вийшло більше 20 тисяч людей. Протести почалися після того, як король Іспанії Хуан Карлос відрікся від престолу на користь свого старшого сина Феліпе. Учасників мітингу не влаштовує кандидатура принца. Люди вимагають референдуму, який вирішить, залишиться Іспанія монархією чи стане республікою. Ми вимагаємо республіки, бо це максимальне вираження демократії, в якій глава держави є демократично обраний народом на виборах, а не за правом народження. У американському штаті Міннесота напередодні боролися з наслідками рясних дощів. Вони випали на вихідних і мало не завдали біди. Опади підняли до максимуму рівень води у водоймах і навіть затопили кілька будинків. Наразі мешканці регіону укріплюють свої оселі мішками з піску. До кінця тижня тут знову очікують дощів. Генсек ООН зробив селфі з пасажиркою нью-йоркського метро. Світлину на своїй сторінці у Твіттері виклав прес-секретар Пан Гі Муна. Як з'ясувалося, високопосадовець скористався підземкою, щоб дістатися на зустріч з мером Великого Яблука. Одна з пасажирок метрополітену впізнала політика і захотіла сфотографуватися з ним. Пан Гі Мун з радістю позував перед камерою. Футбольний чемпіонат світу дійшов до в'язниці. У Перу за ґратами 12 збірних визначить переможця в міжнародному турнірі серед ув'язнених. Такі змагання – це частина програми реабілітації засуджених. Організатори стверджують, турнір допомагає повернути арештантів до нормального життя. Сподіваюсь, у майбутньому у нас все налагодиться. Тут, на полі, маємо шанс забути про своє минуле. У США 91-річна марафонка встановила новий рекорд. Легкоатлетка подолала дистанцію каліфорнійського забігу за 7 годин і трохи більше 7 хвилин. Таким чином Гарріет Томпсон покращила попереднє досягнення у своїй віковій групі більш ніж на 50 хвилин. Гроші, виручені від цього марафону, підуть на боротьбу з лейкемією. Незадовго до виходу на старт жінка й сама пройшла курс хіміотерапії.